Саме на цьому місці 30 липня збили 15-річну дівчину. У поліції кажуть, причиною аварії могло стати те, що потерпіла перебігала дорогу в невстановленому місці. Пан Сергій розповідає, аварія сталася прямо під вікном його офісу. О 18:40 почув різкий звук гальмування машини. Потім вибіг на вулицю та побачив. А ми тут, а тут лежить дівчинка. З машини хлопець вистрибає, він плаче. На що ти, мов, переходила? Що ж ти побіжала? Чоловік додає, зовсім поруч є зебра, але люди все одно частіше проходять дорогу в невстановленому місці. Яка думка дніпрян з приводу цієї аварії? Та чи дотримуються вони правил дорожнього руху? Запитуємо. Мені донька повідомила, прислала фото ось цього і сказала, щоб я переходила дорогу тільки по пішохідному переходу. Я тут поряд живу, так що намагаюся. Дотримуйтесь. Так, так. Ну, це її вина. Якщо ви переходила не на цьому місці, де потрібно, там он пішохідний перехід рядом. Треба там було переходити. Прикро. Краще виконувати правила дорожнього руху. А ось ви дитину, ви поясните, що це погано, що це може призводити до таких наслідків? Звичайно. Дитина, тобі пояснює, що треба виконувати правила дорожнього руху? Так. Ти їх виконуєш? Так. У поліції кажуть, потерпілу після аварії ушпиталили. Вона померла у лікарні. Водій – 32-річний власник автівки «Фольксваген». На нього відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Там відкрите кримінальне провадження, частина 2, стаття 286. Розпочати досудове розслідування, в рамках якого будуть призначені експертизи та слідчий експеримент. Після того будемо вже говорити про детальну картину. Слідчий експеримент проведуть вже найближчим часом, додають у Національній поліції, для того, аби встановити всі деталі події. Данил Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».